Звання чемпіона України у важкій вазі завоював Кирило Білицький на молодіжному чемпіонаті України з дзюдо у Черкасах. В турнірі брали участь 119 дівчат та 262 юнака. Тренер Володимир Кононов каже, перемога була очікуваною. Кілька років поспіль Кирило стабільно виборював призові місця, став чемпіоном України серед юніорів. У трьох боях за титул чемпіона України Кирило виграв достроково. Саме в цих передфінальних зустрічах відчув спроможність стати переможцем. Самый яркий момент был, когда я вышел все-таки в финал. Не сама финальная встреча, а именно за выход в финал. Я тогда очень обрадовался. Был достаточно сильный соперник с Киева. І так вийшло, що я виграв у нього менше, ніж за хвилину. Фінальну зустріч Кирило провів за повний час – 5 хвилин та впевнено переміг сильного супротивника. Високі результати, за словами тренера, досягаються завдяки цілеспрямованості спортсмена з маличку, зацікавленості батьків, нескінченній праці над собою. Это путь тернистый, очень тяжелый. Не всегда бывают подъемы, очень часто бывают падения. Главное – находить в себе морально силы, дальше подняться, восстановиться после травм, подняться после поражения и выиграть. То есть это очень, скажем так, трудоемкая работа и занимающая не один год. Серед дівчат вагою 78 кілограмів плюс друге місце виборола Ксенія Дарчук. Каже, своїй суперниці програє вже не один рік, хоча і докладає усі зусилля для перемоги. Це доросла Україна, і я як на дорослих все время проігрувала, а тут вторая. Ну, звісно, це добре. Спортсмени Слов'янської школи дзюдо гідно представили Слов'янськ на чемпіонаті України. Тепер переможці захищатимуть честь України у складі збірної команди на чемпіонаті Європи, який відбувається у жовтні в чеській Празі.